У Житомирському будівельному коледжі представники 10 вищих військово-навчальних закладів з усієї України провели зустріч з житомирськими старшокласниками. Військові повідомили про умови вступу, навчання та проживання. Провели професійну орієнтацію, спрямовану на вступ молоді до вишів. Прибули на нашу зустріч, на наш захід представники 10 вищих військово-навчальних закладів, які розкажуть про умови вступу, про умови проживання, харчування та служби у цих вищих військових навчальних закладах. Ще 3 роки тому я також була на такому заході. Мені сподобався цей інститут, тому я сюди вступила і не шкодую про це ні хвилини, тому що це реальний шанс пробитись в житті, адже навчання безкоштовне, нас забезпечують усім, чим треба. Нам потрібно лише навчатися, тому вступайте в наш інститут. Школярі 11 класів змогли отримати основну інформацію про вищі навчальні заклади від викладачів та студентів. На даному заході ми представляємо наш навчальний заклад, де проводимо профорієнтаційну роботу серед молоді Житомирської області та міста Житомир. Ми готуємо спеціалістів для військово-морських сил з числа цивільної молоді з сроком навчання у нас 2,5 роки. Готуємо за кваліфікаційний рівень молодших спеціалістів. Підпити спеціальностям на надводні кораблі. На даний момент ми готуємо 5 спеціалізацій. Це вони пов'язані тісно з цивільною спеціалізацією, тому що основна підготовка проходить саме на цивільних. Ми готуємо за схемою студент-курсант. 4 роки студент і 1,5 роки курсант. Основний напрям – це квартирно-експлуатаційна служба, будівництво, автомобільні доріг та аеродромів, пально-мастильні матеріали і організація пожежної безпеки. Під час виступів представники військово-навчальних закладів провели агітаційну кампанію, рекламували свої виші та закликали молодь вступити для вивчення військової справи. Віталій Савін, Тетяна Беляк, телеканал СК1.